У бригадно-тактичних навчаннях взяли участь майже 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Всі вони вже були в зоні АТО. Зараз на навчаннях резервісти та контрактники. Відточували бойову майстерність майже місяць. Одна з механізованих бригад оперативного командування «Захід» знаходиться на заключеному етапі бойового злагодження. Проводяться бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою. Рівень підготовки особового достатньо високий. От, ви бачили, да? Достатньо рішучі в мірі дії, да? Професійні дії, достатньо високий, я думаю, коефіцієнт буде вогневого враження. У ході бригадних тактичних навчань підрозділи відпрацьовували елементи наступу, виконали ряд тактичних завдань, наближених до реальних подій. З ними військові впоралися на відмінно. Оцінку виставимо вже під завершення цих навчань. Були задіяні всі підрозділи бригади, а також армійська авіація, інженерні підрозділи та артилерія. Хочу подякувати всьому особовому складу бригади. З задачею справились. Це не тільки оцінка моя як командира бригади, оцінка вищестоящого командування. Але я як командир бригади хочу подякувати насамперед це командирам підрозділів, які управляли своїми підрозділами, і в них це вийшло дуже на високому рівні. Цілий місяць підрозділи протиповітряної оборони забезпечували надійне прикриття від повітряного противника з практичним пуском зенітних ракет. Танкісти вели вогонь із закритих вогневих позицій. Інженери проводили дистанційне розмінування та наводили понтонну переправу. А тили забезпечували своєчасне підвезення та поповнення боєкомплекту та матеріальних засобів. 128-ма бригада із поставленим завданням впоралася на відмінно. Дякую особовому складу, який, не дивлячись на те, що погода дуже була складна для проведення цих навчань, але навчання, я говорю, пройшли, я рахую, на достойному рівні, задачею всі справилися. Одразу після завершення навчань бригади відправились на схід для виконання бойових завдань.